Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас» Скворцова. Завдання буде під номером 4. Тема – вивчаємо вирази на дві дії. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, в Івана 6 вантажівок, а легкових автомобілів на 2 менше. Доповни відповідну схему та склади до неї рівність. Ну що ж, давай подивимось на схему. Вантажівки і автомобілі. І так, сказано, що вантажівок у нас, зелені – це вантажівки. Треба подивитися, яка ж схема підійде. Сказано, що вантажівок у нас 6, так? А легкових автомобілів – це червоненька лінія. На 2 менше. І так, якщо на 2 менше, це менше чи більше їх? Наша оцей відрізочок, він буде більше, ніж зелений, чи менший? Ну, якщо менше, то, звичайно, буде менший. Тому, звичайно, ми виберемо лише одну ось цю схему. Ця схема нам вже не підходить. Зрозуміло, так? Тому що тут більше легкових. А нам сказано, що їх менше на 2. І так, скільки всього вантажних автомобілів? Їх 6. Позначили 6. Що про легкові автомобілі сказано? Що їх стільки ж, але без 2, тобто на 2 менше. Як дізнатися, скільки ж легкових автомобілів? Якщо всіх 6, а цих без 2 менше, їх забрали, немає 2. Яка це дія? Це дія віднімання. Тобто нам треба від 6 відняти 2, і у нас залишиться 4. Як ми знайшли 4? Або двічку розклали на 1 і 1 і по черзі віднімали. Або ми знаємо, що у 6 склад числа – це 2 і 4. Тому якщо ми відняли 2, то залишилось у нас 4. І так, хоч так буде вірно. Головне, що ми відповіли на питання задачі. Так? Ми відняли ось ці 2, щоб дізнатися, скільки ж легкових автомобілів. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.